всім привіт. Тут це супермаркет. Дивіться, який здоровий. Кавунчики навіть є. Ціни всі в лірах. Маленькі яблучка. Маленькі, так. Райські яблучка. Черешня була, вже нема черешні. Дивіться, яка здорова. 79,90. Це множити на 1,5, якщо на гривні. Такий курс буде. У мене питання. Чого тут такі дорогі банани? 60 пір за кілограм бананів – це навіть дорожче, ніж в Україні. Може, тут їх ніхто не їсть? Все йде на імпорт? Так. Можливо. Зараз подивимося, що тут. На експорт. Так. На експорт. На експорт. Я помилилася. О, акція на баклажани 17,50. Це дешево. Фіолетова капуста 29,90. Лимони по акції 18,90. Такі ціни, бачите, все так. Не дешево. Морква. Морква 36,90. Мита, запакована. Це таке вже трошки зморене. Які мали? Хліб, хліб, хліб. Знову цей соціальний в попередньому супермаркеті. А тут цін нема. Лежить, бери, скільки платити, невідомо. Виноград. Виноград, бачите, за кілограм 59. І 54 ліри. Такий виноград. Ось є зелений дешевше. 39,59. Такі ціни. О, вода 10,85. Я купувала воду за 20 лір, а тут є за 10,5 літра. Майже 11 лір. Всілякі заморозочки є, тому лінь готувати. Ну все, супермаркет як супермаркет. Ціни, ого, 363,90 ребра, баранина, 295 нога. Так, а це у нас що? Це у нас яловичина. Яловичина. Ціна така нормальна. 429, 399 і по акції 329. Ну його вже нема. Пусто. Луком лежить прямо такі, бачите, полочки. Прямо все майже. Не на землі, а на плитки. Настя, ти пізнаєш, що це? Фініки. Дивіться, якісь майже свіжі. Лукуми. Ціни такі 74, 99, 169, 24, 140. Нормально така ціна. Це, мені подобається ліцьк сташка. Куштувала його? Ні. Ага. На картинці виглядає. На картинці сподобався. Але я думаю, він, до речі, буде нормальний. І не так дешево коштує. Дань банки сиру. Оливки, так, оливки. Нам теж вранці дають. На сніданок оливки. Ковбаски для тих, хто ковбаски, бринзи усілякі, ціни такі нормальні. Знову оливки, оливки, всюди оливки. Бо вони в них тут ростуть, тому їх багато. Так, що у нас тут з олією? Це не олія. Шукаємо оливкову олію. Ну, по 13 є макарони, по 7,90, по 9. Ціни дуже різні. Булгур
27,90. Кускус 27,50. О, за 16,90 є булгур за кілограм. Це хороша ціна, дешевше, ніж у нас. Рис. Ну, рис тут, звісно, суперський. Мені подобається. Він різний. О. Для тих, хто любить рис, треба їхати в Туреччину жити. 21,50. І він такий класний. Я б його їла. Дивіться, великі, по 2 кілограми. Ну, ціни такі, 123-42, ну, нормальні ціни. Такі. Рису багато, вибір класний. І булгуру вибір великий. Дивіться, скільки різний булгур. А ось дикий рис. Скільки його ціна? 24,90. Так. Оливки знову, соління, помідори, огірки, каперси, все, все є. Оливкова олія. Так, оце дуже цікаво. 91,50, ціни такі нормальні. О, навіть соняшникова є, дивіться, соняшникова. 48,50 за 1 літр. 1 літр. Трошки дорожче, ніж у нас. Так, оливкова олія якась була. По 159 закінчилася. Мабуть, смачна. 128,90. Ось така оливкова олія. Два літра 259 лір. Так, дуже вже довге відео, 7 хвилин. Що, звичайний супермаркет, ціни. Зараз покажу вам, дивіться, які груші маленькі. У нас такі ніхто не їсть, а в них в супермаркеті ці груші. Дивіться, в нас такі навіть тваринам, у нас кроликів такі не їли. Вони малесенькі, ну бачите. Ось мої нігтики порівняти. Вони малесенькі. Може вони смачні, я не знаю. Ось так, оце груші. 59,90. Такі ціни. Так, оце абрикоси. Оце у нас ціни на абрикоси. Ну що, будемо прощатися. Вже дуже довго відео, довго показувати. Нехай всім щастить. До побачення.